Це вперше на території українського Причорномор'я, в цій місцевості вони починають гніздуватися. Вони не мають стабільного гніздування зараз ще. Знайшли у нас на східної частини Тузлівських лиманів підходящий це іл, мол, лікувальний, і дуже багато їжі. Але там дуже близько населений пункт, і дітлахи дуже часто бувають там і лякають їх, на жаль. Це вперше цей птах починає гніздуватися на такої місцевості, де ніколи він не зустрічався в такій кількості. Це 500 птахів, це дуже багато. Коли вони літять, це якби небо горить від червоних крил. І ми кажемо, що це дуже така тендітна, дуже чутлива пташка, і потрібно не підходити близько ніж 300 метрів до їх місця гніздування. Не потрібно там шум якийсь там розповсюджувати, не потрібно їздити машинами, щоб вони полюбили людину і не зникли з цієї місцевості.